аби, скажімо, ми постійно проводили активну, розумну, реалістичну політику, давали більше прав і свобод Кримові в вирішенні економічних, соціальних інших питань, не переносили всі активні дії, політичні, економічні і соціальні в центри для того, щоб вони приїжджали все вирішувати в Києві, можливо, я не наголошую, це ж ми говоримо про аби, а в політиці аби воно так слово досить не кореспондується з реальністю. Можливо, такого не сталося. І в Криму, і на Донбасі. Дуже великий рівень централізації. А як свідчить історія не тільки України, централізація часто, густо викликає протистояння. Дивіться, у Меджлісу кримсько-татарського народу є вимога до української чинної влади про проголошення кримсько-татарської національної автономії. Тобто не територіальної, те, що було утворено за вашого сприяння, а саме національної. Як ви до цього ставитесь? Я ставлюсь позитивно. Щоб це не... територіальна автономія, вона, скажімо, не має широкого історичного змісту і не має міжнародного досвіду. Автономія має бути національна. Ви ж утворювали. Я не утворювала Верховна Рада. Правильно, автономну республіку. Да, автономна, знову ж таки, давайте будемо точно. Верховна Рада проголосувала. Я не був тоді головою Верховної Ради. А це було помилкове рішення чи не помилкове, як ви думаєте? Я думаю, не було. Завжди треба виходити з історичних фактів. Наскільки це було об'єктивно, можливим або неможливим. В Криму розпочалися дуже складні процеси. Засідала постійно обласна рада. І на обласній раді було поставлено два питання про надання області Кримській статусу автономії. І друге питання про денонсацію договору 1954 року. І от виникла проблема, що все заборонити. Вроді ж ми ж демократи. Слухайте, це ж треба згадувати реалії того року. Там же, давайте так, ви знаєте, хто такий Мішков, де він з'явився? Що значить заборонити? Як заборонити? От як? Просто заборонити. Не дамо і все, що війська введемо, чи як? Коли вони почали активно, і їх підтримала, наголошую, обласна рада. Це я ж був на засіданні. Підтримала голосуванням. Вроді, вписується в наші демократичні уявлення. І що нам вдалося зробити особисто мені? Зняти з порядку денного і не поставити в бюлетень питання про денонсацію договору 1954 року. А залишиться тільки одне питання – про надання Криму статусу автономії.